Подвійний мітинг відбувся напередодні в Івано-Франківську. Під стіни обласної адміністрації одночасно вийшла понад 1000 освітян і медиків. Чого вимагали? Про це далі. Більше 1000 медиків та освітян зібралися під стінами Івано-Франківської обладміністрації. Кажуть, прийшли сюди через спільні проблеми. Надійна робота і гідна зарплата. Зарплату нам треба, гідну зарплату, щоб ми могли оплатити комунальні послуги, щоб ми могли дітей чи внуків в школу відправити, купити щось гідне, а не на гуманітарці. На секонд-хенді ми купуємо. І гідно зустріти Великдень. В обласній профспілці підтверджують, побоювання не безпідставні, адже за їхніми підрахунками, недофінансування медицини в області на цей рік сягнуло 300 мільйонів гривень. Фінансування галузі охорони здоров'я, яка завжди фінансується по залишковому принципу і сягає не більше 3-3,5% внутрішнього валового продукту. І розмір заробітної плати працівників охорони здоров'я, який є, займає передостаннє місце серед усіх інших галузей економіки. Поруч із медиками мітингують і освітяни. Їм на зарплати цьогоріч не вистачає майже 50 мільйонів гривень. За перспективами вже майбутні місяці, які прийдуть, виявляється, що 4-3 місяці ми будемо взагалі без грошей. Крім того, освітяни вимагають переглянути формули розрахунку зарплати. Вчителям підвищуємо, педагогічним працівникам дошкілля, позашкілля, методичних центрів, профтехосвіти. Ми їх чомусь кидаємо на органи місцевого самоврядування, тим самим не даємо права здійснювати ці підвищення. Мітинг освітяни і медики назвали попереджувальним. Якщо відповіді не буде, обіцяють оголосити безстроковий страйк. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.